Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Разом зі мною Тетяна Миснікова. На початку коротко про головне. Дитячий садочок номер 67 збираються зносити. Будівлю визнали аварійною. Це депутати Миколаївської міської ради вирішили сьогодні на засіданні комісії з техногенної безпеки. У Миколаївській митниці Державної фіскальної служби прокоментували нові правила митного оформлення транспортних засобів особистого користування. У Миколаєві підготували дві ялинки до новорічних свят. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. У Миколаївській митниці Державної фіскальної служби прокоментували нові правила митного оформлення транспортних засобів особистого користування. Чи задоволені водії нововведенням? Розмитнення автомобілів дізнавалися наші кореспонденти. На сьогодні в Миколаєві отримали документи та зареєстрували свої автомобілі з єврономерами, згідно українського законодавства, 9 власників, говорить Дмитро Євстафєв, начальник відділу організації митного контролю та оформлення Миколаївської митниці ДФС. Нові закони номер 8487 та 8488 підписані 23 листопада президентом Петром Порошенком. Дозволяють ввозити та розмитнювати автомобілі з-за кордону класів Євро 4, 3 та 2. До підписання можна було легально розмитнити лише автівку класу Євро 5. Процедура не змінилась. Взагалі, в залежності від виду двигуна, року випуску і вартості безпосередньо самого автотранспортного засобу, акцизний податок нараховується за відповідною формулою, яка є в податковому кодексі визначена відповідно до закону 26.11, який набув чинності разом із внесеними змінами до Митного кодексу України, мито і податок на додану вартість. Напередодні прийняття закону по всій Україні відбулись акції протесту. Не всі водії задоволені новими можливостями розмитнення автомобілів. Йдеться про те, чим автомобіль старший та чим більший об'єм двигуна, тим митне оформлення дорожче. Якщо новіший, навпаки. Є різні думки насправді, але більшість людей, звісно, не задоволені цим розмитненням, тому що машина вартістю 2 тисячі, а за нею треба сплатити 3 тисячі. Ви розумієте, що цей автомобіль буде потім дорожче коштувати, ніж він є в Україні на таких же українських номерах. Тобто це не закон. Знову ж таки, це моя особиста думка. Це не закон. Це недоступне розмитнення. Для тих, хто перетнув кордон до прийняття закону, зробили пільговий період для розмитнення автомобілів. Протягом цього часу вартість акцизу ділиться на два. З цих 90 днів у нас 24 дні виходить вихідних, 6 днів святкових. Тобто сьогодні 15 число, залишилось 42 дні робочих, за які величезна кількість автомобілів може розмититися зі знижкою. Як це буде зроблено і як вони встигнуть це зробити, ми не розуміємо. Неможливо таку кількість автомобілів. Тобто, за офіційними даними, їх 1-1,5 мільйона. Правила митного оформлення транспортних засобів особистого користування для тих, хто заїхав до України після прийняття законів 8487 та 8488, інші. Громадянин, який здійснив перетин митного кордону на автотранспортному засобі, в межах зони діяльності одного митного органу повинен доставити такий автомобіль і надати документи протягом 5 діб. Якщо він переміщує цей автомобіль в зону діяльності іншого митного органу, такий строк складає 10 діб. Відповідно, до цього сроку не включаються, наприклад, дії форс-мажорних обставин або яких надзвичайних подій. Тих водіїв, які не зроблять митне оформлення або не вивезуть свої транспортні засоби за межі країни по закінченні пільгового періоду, штрафуватимуть. Але хто саме та у який спосіб буде це робити, поки невідомо. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Дитячий садочок номер 67 збираються зносити. Будівлю визнати аварійною. Це депутати Миколаївської міської ради вирішили сьогодні на засіданні комісії з техногенної безпеки. Начальник управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко під час засідання розповіла, до яких дошкільних навчальних закладів переведуть дітей. 83-й – це 9 чоловік, 65-й – 30 чоловік,
71-й 30 чоловік, 65-й 71-й цілими групами підуть, 93-й 38 чоловік так само групами йдуть, 60-й 61 дитина, дві групи повноцінні переходять, 47-й двоє дітей, 37-й садочок 23, 50-й 5, 29-й 13 і другий садочок 17. Тобто всіх дітей у свою чергу ми надаємо їм місця для здобуття дошкільної освіти в інших навчальних закладах, які є максимально доступними до 60, наближеними до 67-го дитячого садочку. Не всі батьки вихованців дошкільного навчального закладу номер 67 згодні з умовами садочка, до якого хочуть перевести їх дітей. Анна Слобоянник, дочка якої виховується у середній групі, говорить, що умови в іншому закладі її не влаштовують. І предоставляють нам якби і надають нам нібито будівлю 19-ї школи, де два приміщення для двох груп. Але ми сьогодні були там. Ми бачили жахливі умови. Там купа тріщин, там аварійний стан, там вікна просто забиті, цеглою закладені. Тобто там жах. Усередині там взагалі цвіль. Будівля взагалі не підготовлена для дітей. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У Миколаєві біля монументу «Скорботний ангел Чорнобиля» зібралися представники влади, силових структур, рятувальники, колишні учасники ліквідації та прості містяни. Після хвилини мовчання поклали до монументу квіти. Захід пам'яті продовжився у будівлі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Ветеранам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції вручили квіти та грамоти. У Миколаєві підготували дві ялинки до новорічних свят. Одна з них стоятиме на Соборній площі, інша – навпроти Каштанового скверу. Ялинка на Соборній площі вже встановлена. Її вартість разом з арками становить 2 мільйони 711 тисяч гривень. Закінчується монтаж електричної частини. Друга, що навпроти Каштанового скверу, має бути готова до понеділка. Якщо казати про цю ялинку велику, яка стоїть на вулиці Соборній, її вага орієнтовно десь 1200 кілограмів. А та ялинка, яка стоїть на Каштановому сквері, вона десь 1,5 тонни. Ця ялинка 22 метра від рівня площі, а стара ялинка 17 метрів. І вони принципово різних конструкцій. Та ялинка, яка стоїть на Каштановому сквері, це стара ялинка, ми її придбали у 2007 році. І вона така, як кажуть, гілкової конструкції. А ця ялинка, яка стоїть тут, вона пірамідальної конструкції. В неї взагалі тільки зовнішній контур є таким важким. Кількість світлових об'єктів на ялинці, що на Соборній площі – 230. Це тільки ті, що освітяться окремо. Вона повністю облаштована світлодіодними вогниками. Загальна довжина дротів сягає 5 кілометрів. Юрій Любаров розповів і про ретро-ялинку. Її купували за 165 тисяч гривень. На старої ялинки в нас 7 гірлянд та 12 гірлянд з такими... 7 гірлянд одного виду і 12 гірлянд іншого виду. А що стосується іграшок, то десь теж біля 200 іграшок на всієї ялинки. Ці іграшки ми купуємо додатково кожного року, тому що вони скляні, вони б'ються. Як і взагалі повинні такі новорічні іграшки поводити себе. Тому кожного року докупаємо нові деяку частину. Згадав, колись ялинка була жива. До 2007 року, якщо пам'ятають ті, кому більш 30 років, вони пам'ятають, що була ялинка жива ялинка. Був великий стовп, десь 9 метрів, і на нього цвяхами набивалися живі ялинки. І це було впродовж, мабуть, 50 років. Тому що колись ялинка, центральна ялинка стояла ось тут, на площі Леніна, у 40-х та на початку 50-х років ярмарок був тут, на площі Леніна, коли пам'ятника Леніна великого
тут ще не було, кожного року, кожного нового року встановлює таку живу ялинку. Відкриття ялинок заплановане на 19 грудня на святкування Дня Святого Миколая. Євгенія Голубова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. З понеділка, 17 грудня, у Миколаєві відкриють точки продажу новорічних дерев. Як вирощують сосни та скільки років треба, аби вони потрапили до осель, дізнавалися наші кореспонденти. Це Галицинівське лісове урочище. Тут на 2 гектарах землі фахівці Миколаївського лісництва вирощують сосни для реалізації під Новий рік. Плантації лісництва розташовані на території 3 районів – Вітовського, Миколаївського та Новоодеського. Саме під новорічні дерева виділено 20 гектарів, на яких росте приблизно 55 тисяч сосен. В середньому на 1 гектар висаджується від 8 до 13 тисяч штук сіянців при різних схемах посадки. Ну, в процесі вирощування йде догляд і вирубуються відсталі в рості, вирубуються засохлі, лишаються тільки лучші екземпляри, щоб потім була якісна ялинка. Які сосни зрізати лісівники вирішують самі. Якщо немає спеціального замовлення, під ніж йдуть дерева, на яких не менше 3 мутовок. Одних гілок до других. Повинно бути 3 мутовочки. Раз, два, три. Це вже буде якісна сосна, коли є 3 мутовки гілок. Заготівля новорічних дерев починається з середини листопада. Кожного дня зрізають різну кількість дерев. Це не встановлене число, тому що можна зрізати одне дерево, а можна до 500. Все залежить від споживача. Сергій Калинко розповідає, лісівники самі охороняють урочища, тому що з середини листопада за новорічними деревами приходять і браконьєри. Головний лісничий Василь Смерека говорить, що всі їх дерева після зрізання марковані чіпами та печатями. Це білки, пірки для новорічних ялинок. При відпустці обов'язково відпускається люба ялинка і забірковується на стовбурі дерева. Бірки можуть бути 2 типів, навіть 3. Ще є чорна бірка, яка кріпиться до дерева хомутом. Є пластмасова бірка, яка так само кріпиться за допомогою пластмасової смужки. Є паперова бірка. Всі вони мають штрих-коди, ці бірки. Всі вони, їх можна перевірити за допомогою програми. Де відпущена новорічна ялинка, яким лісгоспом, яким лісництвом і коли. В цьому році в Миколаївському лісництві планують зрізати до 3 тисяч дерев. В минулому році спилили майже 4 тисячі. На території Миколаївської області 9 лісництв. Марія Савицька, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» буде присвячений процедурі оформлення автомобілів з іноземною реєстрацією. Як розмитнити авто з іноземною реєстрацією, які автівки вигідніше завезти в Україну в нових умовах, а які завозити нерентабельно? Скільки доведеться викласти за невчасне розмитнення автівки на євробляхах? Ведуча теми програми «Тема дня» Катерина Лисюх говоритиме про це із начальником відділу організації митного контролю та оформлення Миколаївської митниці ДФС Дмитром Євстафєвим та начальником відділу організації реєстраційно-екзаменаційної роботи та взаємодії з суб'єктами господарювання регіонального сервісу сервісного центру МВС в Миколаївській області Василем Міховим. Початок прямого ефіру о 19:20, телефон 76 92 33. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканалу «Миколаїв», на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо «Миколаїв», частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся та бажаю вам мирного вечора. Побачимось о 20:40.